В інфекційному відділенні однієї із лікарень Хмельницького медики фіксують значне зменшення пацієнтів із COVID-19, розповідає головний лікар закладу Олександр Костюк. Якщо порівняти минулорічний спалах COVID-19 і в той самий проміжок часу, який є на сьогоднішній день, то це значно менше, десь відсотків на 90. На сьогоднішній день знаходиться в межах 10 пацієнтів на лікуванні з COVID-19. Переважна кількість пацієнтів, які поступають, це пацієнти невакциновані і пацієнти більш старшого віку. Лише 8% від наданих під лікування на COVID-19 ліжкомість наразі зайнято ще в одній лікарні Хмельницького, розповідає її директор Валерій Гарбузюк. Суттєво скорочений фонд ліжок. З 300 ми зараз працюємо тільки на 25, тому що немає такої потреби. У нас це відділення повністю ізольоване. В минулому це було відділення малоінвазивної хірургії, зараз це відділення коронавірусу. Повне обмундирування, всі засоби індивідуального захисту, де засоби все отримуються. Пацієнти отримують лікування, їм потрібне, працівники отримують доплати. Валерій Гарбузюк каже, на лікуванні у медзакладі знаходиться всього 4 пацієнти. Це ті пацієнти, які потрапляють до нас навіть не з вулиці, не від сімейних лікарів, не з швидких допомог, а саме переміщення з наших відділень. Тобто в хірургічному відділенні знайшли коронавірус, чи в неврологічному, чи в ревмовому відділенні, в будь-якому, і ми їх поміщаємо до нас в відділення. Хмельниччина вийшла з червоної епідзони, каже генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич. Постанова Кабінету міністрів є 26 березня, де 5 областей, в яких була червона зона, переведені в помаранчеву в зв'язку з військовим станом в державі, який у нас є на сьогоднішній день. Менше почали увагу звертати на ковід і, звичайно, що в тому числі і в нас в області. Ковід нікуди не дівся, але робота, яку робили, звичайно, в деяких рамках воно трошки призупинена. За словами Миколи Габрикевича, щоденно на Хмельниччині фіксують біля 100 випадків захворювання на COVID-19. І штам, який є, він переноситься в не такій важкій формі, як і був раніше. Захворювання триває практично щоденно біля від 100 до 200 нових осіб появляється хворих. Ну і смертельні випадки теж. Є не так багато, але вони є. Ну і лікарні наші заповнені на сьогоднішній день 183 пацієнта. І хворих дітей в нас також є 183 дитини хворих є на сьогоднішній день. Вакцинація не припиняється, вакцинація продовжується. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.